Святковий сюрприз до Дня захисників і захисниць України волонтери в Кропивницькому збирають подарунки військовим на фронт. Містян та вимушених переселенців закликають приносити ласощі, засоби гігієни, теплі речі та листівки з побажаннями. Усі гостинці до 14 жовтня волонтери відвезуть у гарячі точки та передадуть особисто в руки військовим. Більше про благодійну ініціативу в наступному сюжеті. Пані Анна допомагає українським військовим з перших днів повномасштабної війни. Про збір подарунків дізналася з соцмереж. Не пошкодувала грошей та накупила воїнам кілька пакетів смаколиків. Горішки, печиво, бублички, горіхи і кешю, і такі арахіс. А також, якщо хтось захворів, є ось такі пігулочки смокталичні, які розслабляють горло. Жінка переконана, йти в бій наші хлопці повинні ситими, а смачні гостинці додадуть енергії трощити ворогів ще завзятіше. Вони кажуть, що коли вони їдять те, що ми передаємо, вони відчувають себе нібито вдома, нібито коло мами, коло дружини. І ну, це піднесений настрій, який передається і нам. Зробити нашим захисникам приємне вирішила і пані Римма. Зібрала ласощі та теплі шкарпетки, щоб бійці не мерзли. Жінка родом із Харкова. Через навалу рашистів з родиною опинилася за сотні кілометрів від рідної домівки. Дуже сумує за роботою в університеті та друзями, але повернутися не може, бо місто досі під обстрілами. Однак переконана, що прогнати окупантів з України нашим воїнам під силу. Тільки що перемоги. Ми їх дуже любимо, віримо. Дякуємо їм за Харківську область, наш місто Харків. Волонтери наголошують, війна не привід залишати військових без подарунків. 14 жовтня хочуть підняти їхній бойовий дух і ще раз нагадати, що в тилу пишаються українськими захисниками. Збираємо подаруночки для військових, які стоять на південному напрямку. Там рота 100 чоловік, тобто ми плануємо сукупно зібрати 100 подарунків. А там є і хлопці, і дівчата, тому просимо приносити різні подарунки і для чоловіків, і для жінок. Гостинці армійцям волонтери збиратимуть до суботи. Після того всі подарунки відвезуть на передову. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».